В автосалоні Jaguar Land Rover Київ Захід на Кільцевій представлено весь модельний ряд автомобілів в комплектаціях на будь-який смак. Ми з радістю проведемо для вас онлайн-консультацію та допоможемо визначитися із вибором. В зоні СТО ми проводимо підготовку вашого авто з дотриманням найвищих стандартів дезінфекції. Здійснюйте оплату, не виходячи з дому. Всі підрозділи нашого дилерського центру на зв'язку задля вашої зручності та безпеки. Після узгодження всіх деталей ми доставимо вашу мрію до дверей у зручний для вас час. Ваш персональний консультант передасть документи та ключі від вашого автомобіля. Отримайте насолоду від керування новим авто та бережіть себе.